Протягом двох насичених тижнів 24 молодих, амбітних та активних кременчужанок пізнавали світ різних професій. Вони відвідували лекції, екскурсії, проходили стажування на різних місцях, аби зрозуміти, ким вони хочуть стати у майбутньому. Сьогодні у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулась фінальна зустріч, де учасники та учасниці мали змогу підвести підсумки та обговорити свої враження. Хочу сказати, що по завершенню проєкту учасники презентували свої роботи про стажування, і дуже багато людей змінили думки після того, як пройшли стажування саме на тих місцях, де вони б хотіли до цього. Дуже сподіваємося, що цей проєкт піде на користь учасникам, і вони все ж таки знайдуть своє майбутнє завдяки цьому проєкту. У рамках закриття хлопці та дівчата показали свої напрацювання за дні програми, поділилися враженнями, отриманими знаннями та досвідом. Учасники підкреслювали, що цей проєкт допоміг їм визначитися з професією свого майбутнього та дізнатися багато нового. Я стажувалася в кременчуцькій телерадіокомпанії. Мені дуже сильно сподобалось. Журналісти, з якими я була, це дуже привітні та приємні люди. Я побувала на 5 зйомках, написала один текст до сюжету. В цілому враження дуже позитивні, і мені дуже сподобалось і лекційні заняття, і саме стажування практично вже. Я дуже вдячна організаторам за цей проєкт. Це були незабутні емоції та враження. Я дуже рада, що сюди потрапила, і в цілому мені все дуже сподобалось. Я проходив стажування в патрульній поліції та муніципальній варті. В патрульній поліції мені сподобалось дуже сильно. Дуже дякую організаторам та молодіжному парламенту Кременчука за організацію такого класного проєкту, за класно підібраних спікерів та класне місце стажування. Міська влада Кременчука підтримує такі ініціативи, адже вони допомагають молоді розкрити свій потенціал та визначитися, у якому напрямку вони хочуть розвиватися у майбутньому. На закриття завітав заступник міського голови Руслан Проценко, який поспілкувався з молоддю та привітав учасників з успішним проходженням програми. Було б там приблизно два варіанти. Хтось для вас підтвердив для себе те, що він хоче продовжувати свою діяльність, навчання в цій професії. А хтось навпаки зрозумів, що це або складно, або не цікаво, або ще щось. І ви в пошуку. Але в будь-якому випадку ви для себе зрозуміли, що це не ваше. І цей проєкт вам це дав. Крім того, у вас були дуже гарні емоції, гарні презентації. І, ну, можливо, найголовніше, що ви винесли, да? Це те, що ви один з одним познайомилися, обмінялись досвідом, додали один одного в соціальних мережах і надалі будете товаришувати, дружити. Кожен учасник проєкту отримав відповідний сертифікат. Та найголовніше – знання і досвід, який обов'язково допоможе їм свідомо обрати професію та зростати як професіонал. Організаторами програми традиційно стали молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської ради. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.